Жителі села Людовки та прилеглих сіл Жмеринського району вже кілька років борються з місцевою владою за власну екологічну безпеку. Люди довідали, що біля їхніх осель незабаром розкинеться друга стадниця. І чиста вода та свіже повітря можуть стати для них недосяжною розкішю. Ми хочемо гарного майбутнього для наших дітей. Ми хочемо чисте повітря, чисту воду. Жалко, звісно, що нас не чують, що нас, якби по конституції, держава наша демократична. Переводиться це як правильно демос кратос, тобто влада у народа, а в нас навпаки, народ це ніщо, вся доля народу вирішується в таких от кабінетах. Міська влада Вінниці запланувала будівництво сміттєпереробного заводу на території колишньої військової частини, яка була розташована у самісінькому лісі. Мешканці навколишніх сіл переконані, тут будують полігон для відходів, адже стадницький смітник вже давно мав би бути закритий. Це буде друга стадниця. Вони ж не побудують цей завод. Зараз зробили вирубку лісу незаконно, тобто кілометрами знищується ліс. Народне обурення не має меж, адже будівництво розпочато, а громадські слухання так і не проводили. Тож чого чекати містянам – невідомо. У людей є всі підстави підозрювати, що тут таки планують сміттєзвалище та переробний завод. Це смітник, вже прокладені труби дренажні, вони вже зариті в землю і є привезені мати, які ніби мають застилати, щоб завозити туди сміття. Дренажні труби, мати – і це все на місці, де тільки вчора були знищені червонокнижні рослини, які так і не захистив закон. Наші люди протестують проти того, що збираються зробити смітник фактично в Людовському лісі. Вирізали понад 7 гектарів лісу, незаконно вирізали. Котловани знищили червонокнижні рослини, такі як підсніжник і черемша, які захищаються законом. Громадські слухання не робились. То є грубе порушення прав людини. І ми проти цього. Журналісти народного контролю на чолі з юристом та жителями Жмеринського району вирушають на позачергову сесію обласної ради, аби до кінця з'ясувати питання Людовського сміттєпереробного заводу, незаконної вирубки лісу та почути від влади конструктив. Зараз проходимо, поводимо себе стримано. Депутати Вінницької обласної ради також підтримують громаду. Мовляв, голова ігнорує не тільки людей, але й депутатські звернення. Зокрема, голова міської обласної державної адміністрації надав відповідь, що буде створена відповідна робоча група. Відповідь остання була надана ще тиждень тому. Однак, саме на сьогодні це розпорядження про робочу групу неможливо знайти. Робоча група не функціонувала, не збиралася. Що стосується голови Вінницької обласної ради, то місяць взагалі ігнорує відповідь на депутатські звернення. Чому ці люди не приїжджають, не чують? Громада вимагає від влади створення комісії, яка підтвердила, що будівництво сміттєпереробного заводу неможливо на цій території. Основними нашими вимогами було це включення до питання створення комісії, яка б розслідувала численні факти порушення норм екологічного законодавства з приводу побудови бойово-дозвільних побутових відходів в Людовці. Міністерство вказало на те, що не пройшло державної екологічної експертизи вказане будівництво. Йдемо до першого заступника голови обласної ради Андрія Гишка, який охоче погоджується вислухати людей та посприяти у вирішенні сміттєвого питання. Жмеринська районна державна адміністрація, Жмеринська районна рада, всі три депутата, які обирались до обласної ради від Жмеринщини, вони, наша позиція така, ми категорично проти відкриття полігону твердих побутових відходів. Категорично, в будь-якому вигляді. Також категорично проти будь-якого шкідливого виробництва. На місці військової частини у мальовничому лісі люди бачать інші перспективи, аніж сміттєпереробний завод. Сьогодні є проблема. Там була колишня частина. Сьогодні атовці приходять. Нема де побудувати центр реабілітації атовців. Зробіть там цей центр. Є питання питної нехватки води. Пробурили скважину, дали питну воду. Сьогодні буде питна вода, газована вода. Оце буде. Заступник голови ОДА погоджується з тим, що полігону там не місце, бо заборонено законом. Стосовно полігону, однозначно, полігону там не буде, однозначно, тому що це сьогодні заборонено чинним законодавством. Дайте по людині голови ініціативних груп, якщо вам треба підсилити ваших сільських голів, нема питань. Але для того, щоб дати конкретні відповіді на ваше запитання, нам треба ще зібрати тут цілий ряд людей, які будуть давати відповіді на ці питання.
Ще в далекому 2011-му прокуратура Вінницької області звернулася з приписом до Жмеринської РДА із вимогою про усунення порушень екологічного та земельного законодавства під час оформлення технічної документації полігону. Незаконно змінено цільове призначення земельної ділянки та державні будівельні норми забороняють будувати сміттєзвалища на території, вкриті зеленими насадженнями. У висновку, яке надали в управлінні охорони навколишнього середовища у Вінницькій області, вказано, що Міністерство природних ресурсів анулює позитивний висновок про екологічну безпеку будівництва. Лідер партії народного контролю на Вінниччині Володимир Воловодюк закликає владу діяти згідно закону та спершу налагодити сортування сміття у місті. Все це має зроблено бути відповідно до чинного законодавства. Має бути оцінка на вплив на навколишнє середовище, має бути зроблений проєкт відповідний, пройти процедури, всі узгодження, і тоді, можливо, ось все буде, як це має бути. Але в нашому випадку ані першого, ані другого немає. І ще одне. Я дуже би рекомендував тим, хто ініціює ті проєкти, зробити спочатку те, що зобов'язує їх зробити закон. А це значить організувати сортування сміття в місті Вінниці належним чином. Влада проти природи, людей та закону. Чим обернеться недбале ставлення до екології, час покаже. Та що буде на місці лісу, якщо заплановане будівництво набирає обертів. Народний контроль і надалі буде слідкувати за перебігом подій та підтримувати громаду у боротьбі за свіже повітря, чисту воду та гарне майбутнє. Анастасія Клименко, Сергій Вішньовський, Народний контроль, Вінниччина.